Набрав номер і уточнив інформацію про допомогу та документи, які для цього потрібні. Гаряча лінія соціальних питань для військовослужбовців та членів сімей загиблих захисників активно діє у Закарпатті. Гаряча лінія для військовослужбовців та сімей загиблих. Скажіть, будь ласка, ви з Закарпаття зараз телефонуєте? Ви в Закарпатті? То у вас, я правильно розумію, чоловік, військовослужбовець загинув, так? У вас дітки є, так? Ви маєте право... Так, ви маєте право на щомісячну допомогу в розмірі 1000 гривень. Тобто можете підходити до нас, обов'язково мають бути копії заявника, що засвідчує особу, довідки ідентифікаційного коду, копії посвідчення і заяву обов'язково. І довідка про банківські реквізити. Дякую, гарно буде, чекаємо вас. Площа Народна, 4. Не виходячи з дому, з будь-якого куточка Закарпаття можна отримати консультацію фахівця щодо отримання матеріальної допомоги з обласного бюджету у рамках регіональної програми «Турбота». Поділяється на сім'ям загиблих, на жаль, наших захисників та захисниць. Протягом року минулого 147 сім'ям виплатили по 100 тисяч гривень. Далі йдуть учасники бойових дій, які наразі перебувають, захищаючи нашу незалежність та суверенітет. Це залежить від резолюції голови. Сума виплати не фіксована. Минулого року 260 учасникам бойових дій, які мали поранення або які потребують медичного лікування, так само була надана матеріальна допомога з обласного бюджету. Передбачена фінансова підтримка і сімей, які втратили годувальника-захисника. Сім'ї, які втратили годувальника, де загинув захисник або захисниця, отримають теж з обласного бюджету невеличкі щомісячні виплати. Це 1000 гривень на дитину до 18 років, а також продовжується ця виплата до досягнення 23-річного віку, якщо дитина перебуває на стаціонарі, тобто навчається. Далі йдуть батькам загиблих, також щомісячна виплата 1000 гривень. Минулого року також зверталися сім'ї, де захисник або захисниця потрапили в полон або зникли безвісти за особливих умов. Так само з обласного бюджету надавалося їм по 5 тисяч сім'ї. Також надається матеріальна допомога пораненим захисникам. Це 3 тисячі гривень та по інвалідності, відповідно, третя група – 10 тисяч гривень, друга – 20 тисяч, а третя – 30 тисяч гривень. Крім того, з державного бюджету військовим та членам їх сімей передбачена компенсація на закупівлю житла, покращення умов проживання, а ще забезпечення санаторно-курортним лікуванням, психологічною реабілітацією, професійною адаптацією та інші державні соціальні гарантії.